Залишимось без роботи, без заробітку, тому... Дуже... А ким ви працюєте? Я офіціант. Якщо на вихідних не буде працювати ресторан, але буде працювати посеред тижня... Дивіться, це... найбільше людей зараз у нас це по вихідним дням. І це дуже вплине на заробіток наш, на заробіток ресторану, власників. Більше, ніж 50% заробітку. Ми хочемо працювати вихідні дні. Це ну несправедливо, то що транспорт працює, а ми не можемо. Ми зберігаємо всі карантинні норми, які нам були перед цим сказали. Вихідні для нас це основний заробіток. Якщо не буде вихідних, то в принципі ми не зможемо просто вже далі якось працювати. Нам прийдеться вже закриватись, якщо нас позбавлять цих вихідних. Ми боремося за право працювати. Ми не згодні з карантином вихідного дня. Бо для нас вихідні — це наші будні. Ми в цей час заробляємо. Ми не хочемо залишитися без свого заробітку. Ми не хочемо залишитися без роботи. Моя позиція в тому, що карантин вихідного дня потрібно відміняти, ну, і не ухвалювати. Не ухвалювати, так, тому що кожен із нас має свої потреби в зароблення коштів. В когось кредити, в когось інші проблеми. І також є в підприємстві проблеми, як за оренду потрібно буде платити. І в карантин вихідного дня, коли ти хочеш відпочити, кудись з рідними сходити, ти не можеш собі цього дозволити, тому що все буде зачинено. Ти будеш сидіти вдома і готувати будеш сам. А так би пішов в ресторан і... Все-таки ініціатива карантину вихідного дня пов'язана із тим, щоб перервати ланцюжок захворювань. Гадаєте, якщо не карантин вихідного дня, яка може бути альтернатива? Тут я не можу вам відповісти, тому що я не можу відповісти, я на це не думав, так скажу. Якщо буде введений карантин вихідного дня, то майже 2/3 персоналу залишиться без роботи. Звичайно, офіціанти не будуть отримувати чайові, персонал, який працює на кухні, мийниці, теж не будуть працювати. Тому люди не зможуть кормити сім'ї, не зможуть заробляти гроші. Які карантинні обмеження у вас зараз діють і наскільки безпечно у вашому закладі? Антисептики за диспенсери стоять на барі, в залі. Кожні 2-3 години міняються маски, перчатки. Персонал працює в масках, в перчатках. Гості розсаджуються через стіл, щоб дотримуватись дистанції. Ну і, звичайно, ми слідкуємо, щоб гості заходили в зал у масках. Уже коли сідають за стіл, то ті, звичайно, знімають масочки. Прохід до туалету, до санвузлів, також по залу, також в масках. У нас завдання, власне, зробити то, про що ви сказали – зменшити потоки людей в метро, в маршрутних таксі, на транспорті, зменшити контакти соціальні людей через вихідні дні для того, щоб зупинити зростання хвороби в Україні. Тому що якщо нічого не робити, вже 10-15 грудня медична система не буде мати змоги приймати жодну людину. Ми не зупиняємо економіку України, тобто підприємства будуть працювати, транспорт буде працювати, але максимально всі, хто можуть залишатись вдома, мають залишатись вдома. Ми закликаємо суспільство розірвати протягом вихідних ланцюжок заражень.